Переймаючи досвід французів, хустяни навчилися виготовляти клепки із дуба для бочок, до речі, в яких зберігають спиртні напої у різних куточках світу. Так, Україна французьке лісопильне та стругальне виробництво вже зарекомендувало себе. Розпочало свою роботу у Хусті у вересні 2014-го. Починали із декількома дівчатами просто сортувати клепку, яку купляли у різних підприємців по пару пачок, потім складали. Ми сьогоднішній день від 300 до 500 кубів переробляємо і виробляємо, експортуємо на сьогоднішній день 100-120 кубів клепки. Це немало. До речі, в Україні такого рівня виробництв є всього 5. Однак хуське – найбільше. Ідея відкрити у Хусті деревообробне підприємство належить французу. На той час, коли ми відкривали тут підприємство, бажання як такого інвестувати не було. Так склалися обставини, що знайомі, які далі стали нашими клієнтами, мали потребу у клепці. Тому ми вирішили запустити її виробництво. На клепки дійсно є попит. Однак у мене б нічого не вийшло без мого українського партнера. Спільно ми спробували, і в нас вийшло. Наразі працевлаштовано тут близько сотні місцевих. Це як чоловіки, так і жінки. Усі задіяні у роботі і всі зацікавлені, аби виготовити якісну продукцію. Всі працюють офіційно, дуже хороші умови праці, всі люди мають повний соціальний пакет, є в нас преміювання, практикують. Люди всі забезпечені спецодягом. Відносно оплати. Значить, люди отримують зарплату в відповідності до того, яку функцію вони виконують у нас на заводі. Щодо процесу виготовлення клепок для бочок, то всіх секретів на підприємстві не відкривають, однак черговість така наступна. Значить, ми завозимо деревину, це дуб, перший сорт і краще, перший сорт і фанера. Нижчої якості дерево на клепку не годиться. Це не допускаються ні сучки, ні покручене дерево, лише дуже хорошої якості. Самі розумієте, його не є так уже й мало на сьогоднішній день, плюс ціна дуже висока. Чим далі, тим вища. Ми у ціні не сильно уступаємо європейським країнам за ціною на дуб. Кругляк дуба тут складують, тому що потрібен запас на кілька місяців. Далі деревину рубають на відповідні довжини і завозять у цех, де її розколюють на трапеції. Далі справа за станками, після сортування. Сортувальниці і складальниці сортують і складують готову клепку в пачки. Після цього ми не складуємо клепку, тому що на сьогоднішній день не маємо такої фінансової можливості її складувати довгий період, ми її відправляємо на експорт. Ми експортуємо тільки на Францію на сьогоднішній день. Клепка – це основний вид нашої діяльності на сьогоднішній день. Плюс, чим цікаво на сьогодні, те, що ми придбали патент вже більше ніж півтора роки тому і працюємо в цьому напрямку. Патент з виробів альтернативних для вина. Сучасну альтернативу дубовим бочкам тут також виготовляють. Як саме і що це взагалі? А також більше про україно-французьке виробництво у підсумковій програмі «7 днів».